Сьогодні ми згадаємо обру з найгероїчніших сторінок нашої історії – оборону Чигирина року 1678-го, коли невеликий козацький гарнізон протистояв величезній армії Османської імперії. Це була битва не лише за місто, а за саме серце України. І завдяки вашій підтримці, лайкам та підписці ми разом можемо просувати українську історію, аби світ знав про подвиги наших предків. Улітку року 1678-го над українськими землями знову здійнялася страшна буря. Столиця козацької держави минулих часів Чигирин стала ареною смертельної сутички між Османською імперією та Річчю Посполитою. Турки прагнули здобути остаточний контроль над правобережною Україною. Поляки разом із козаками намагалися втримати її у своїй орбіті. І саме Чигирин, місто з героїчною славою Богдана Хмельницького, опинився в самому центрі цієї боротьби. Ще рік перед тим османи пробували захопити його, але безуспішно. Тепер султан Магомед IV вирішив завдати удару, який мав назавжди підкорити Україну. Він зібрав величезне військо, яке налічувало понад 150 тисяч воїнів. На чолі його став великий візир Кара Мустафа, людина, яка мріяла про нові перемоги й славу, що відкрила б йому шлях до панування не лише на Сході, а й на Заході. Османське військо рухалося широким фронтом. Разом із турками йшли татари під проводом кримського хана, яничари з найкращих полків імперії, найманці з балканських земель, інженери й майстри облогових споруд. З ними рухалися сотні гармат і тисячі возів із провіантом. Їхнє наближення здавалося неминучою навалою степового буревію, що здатен змітати все на своєму шляху. Чигирин зустрів ворога в напрузі й готовності. Місто стояло на високих пагорбах над річкою Тясмин, обнесене кам'яними мурами, земляними валами, дерев'яними палісадами. За останні роки його ще більше укріпили, і воно перетворилося на справжню фортецю. Усередині перебувало кілька тисяч козаків, досвідчених воїнів, які знали, що їхня доля важка, але почесна. Вони мали небагато гармат, обмежені запаси пороху і харчу, проте їхнє серце було міцнішим за будь-які мури. На чолі чигиринського гарнізону стояли колонники і досвідчені отамани. Над усім висів дух минулого гетьмана Богдана Хмельницького, що свого часу зробив Чигирин серцем визвольної війни. Для козаків кожен мур і кожна вулиця були святими, і вони присягнулися стояти до кінця. Коли у червні величезні табори османів з'явилися довкола, козаки били у дзвони, підіймали стяги і готувалися до бою. Турки розгорнули свої полки на пагорбах і почали споруджувати земляні укріплення. Вони обкопували місто, перекривали шляхи, тягнули на позиції гармати. Удень і ночі земля стогнала від гуркоту, важкі ядра врізалися в мури, здіймаючи каміння й пил. Але козаки відповідали вогнем. Їхні гармати, хоч і були менші, проте влучні. З бастіонів гриміли постріли, рушничні залпи косили ворога, що наближався. Турки намагалися рити підкопи, щоб підірвати стіни, але козаки слухали землю. Вночі вони вибігали через таємні ходи, вривалися в турецькі шахти і нищили ворогів у темряві, використовуючи смолоскипи й холодну зброю. Часто вони заливали підкопи водою або наповнювали димом, виганяючи звідти ворогів. Кара Мустафа бачив, що простими штурмами міста не взяти. Він наказав споруджувати високі вежі, з яких можна було вести обстріл зверху. Яничари пробували підійматися на стіни десятками і сотнями драбин. Під вигуки «Аллаху Акбар» вони рвалися вперед, але їх зустрічали козацькі мушкети, гарячий пісок, кипляча смола, каміння і колоди. На мурах ішли страшні бої, і жоден штурм не приносив перемоги туркам. Тим часом з півночі наближалося військо Речі Посполитої та Лівобережної України. Коронний гетьман Ян Собільський, уже знаний як один з найталановитіших полководців Європи, разом із гетьманом Іваном Самойловичем вели союзні війська, щоб врятувати Чигирин. Їхня армія була значно меншою за турську, але досвід, рішучість давали надію. Шлях до Чигирина лежав через Дніпро і його численні притоки. Турки й татари намагалися перекрити переправи, зводили укріплення. Кожен перехід перетворювався на криваву битву. Козацькі полки разом із польськими гусарами і німецькими найманцями пробивалися крізь татарські орди.
Ріки ставали червоними від крові, степ палав від пожеж. Нарешті союзне військо підійшло до Чигирина. Вони розташувалися поблизу, намагаючись підтримати гарнізон. Але турки мали величезну перевагу. Кара Мустафа кинув свої сили проти новоприбулих, і бої точилися день і ніч. Земля здригалася від гарматних пострілів, поля вкривалися тілами загиблих. У самому місті становище ставало катастрофічним. Запаси харчу і пороху вичерпувалися. Щодня стіни валилися під ударами ядер. Вночі жінки й діти носили воду, гасили пожежі, допомагали пораненим. Ніхто не залишався осторонь. Усі розуміли, що оборона Чигирина – це оборона всієї України. У вересні османи кинули в бій усю свою міць. Їхні гармати день і ніч били по бастіонах. Величезні облогові вежі підкотили до стін. Тисячі воїнів рвалися в проломи. Козаки відбивали їх до останнього, але сили танули. Місто перетворювалося на суцільну руїну, де кожна вулиця ставала полем бою. Союзні командири зрозуміли, що якщо вони не відступлять, усе військо може загинути. Ян Собільський і Іван Самойлович ухвалили важке рішення – залишити місто, врятувавши гарнізон і головні сили. Вночі козаки почали відхід. Вони виносили поранених, виводили жінок і дітей, спалювали склади з порохом і харчем, щоб нічого не дісталося ворогу. Коли на світанку турки увірвалися в місто, вони бачили лише попіл і руїни. Чигирин палав, здіймаючи до неба чорні клуби диму. Кара Мустафа міг одзвітувати султану, що здобув місто, але насправді він отримав мертву твердиню, зруйновану дощенту. Слава османської перемоги була порожньою, бо український дух не скорився. Відхід з Чигирина був тяжким ударом для козаків. Столиця Гетьманщини втрачалася, і правобережна Україна занурювалася в руїну. Але разом із тим народ зберігав пам'ять про героїчну оборону. Пісні й думи оспівували козаків, що стояли проти сили, яка перевищувала їх у 10. Чигирин став символом незламності, місцем, де українці показали, що здатні боротися до останнього подиху. Кажуть, що ще довго над руїнами міста ночами сяяли дивні вогні. Люди вірили, що то душі полеглих козаків стоять на варті і нагадують живим про їхню жертву. І кожен, хто проходив повз Чигирин, хрестився і знімав шапку, бо тут лежала слава й біль України. Так закінчилася велика облога року 1678-го, трагедія і одночасно героїчна сторінка історії. Вона показала, що навіть у найтяжчі часи український народ знаходив у собі силу чинити опір і що його дух не можна було зламати ані гарматами, ані багатотисячними арміями.